Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Що сталося з Путіним? Ні, понятне, непонятне. Да, кстати говоря, понятно. Усик нокаутував Мардана? Усик? Конечно, безусловно, давайте отдадим ему должное. Хитрый хохол, которому не до конца отбили мозги. А Пригожин зробив шокуючу заяву. Лучше убейте меня. Но я не буду обманывать, я должен честно сказать, Россия стоит на грани катастрофы. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Що робиться в голові у Путіна, не може розібратися навіть сам Путін. Маразматичний терорист виголошував промову, і чи то йому забули прописати, що казати, чи він вирішив додати щось від себе, в будь-якому разі вийшло дуже дотепно і в найкращих болотних традиціях. Дурнувато. Ні, понятне, непонятно. Да, кстати говоря, понятно. Хотел сказать, непонятно, как преодолевать, но и это понятно. Но нужно только общее понимание. Яке общее понимание? Щоб його розуміти, треба або добряче гепнутися головою, або випити пігулки, якими цей шизофреник пічкається. Доки старий пень лепече із заплетеним язиком, чорт Пригожин говорить виразніше і чіткіше. Головне, щоб Путін того не чув, бо більше вагнерівський опікун не говоритиме взагалі. От на сьогоднішній день ми приходимо к тому, що ЧВК Вагнер закінчується. І ЧВК Вагнер через какое-то короткое время перестанет существовать. Ми уйдемо в історію. Нічого страшного. Так буває. Нічого страшного, дійсно. Одним кладовищем більше, одним менше, тобі то що, правда? Вопрос же не в том, щоб ми весь мир победили. Конечно, мы весь мир не победим. А вопрос в том, что нахрен позор не терпеть. Я 10 лет за эту страну просто зубами грызусь последние. И делаю все, чтобы она хотя бы выглядела великой. Великою вона и так виглядає. Путін територіями запасся, робити що з ними не знає. А маніакальність то нікуди не зникає і Пригожина прорвало. Сьогодні ми зайшли в стадію кипіння. Чому я чесно все говорю? Потому что мы зашли в эту стадию. У меня нету права перед теми людьми, которые будут жить в этой стране дальше, им сейчас врать. Лучше убейте меня. Но я не буду обманывать, я должен честно сказать, Россия стоит на грани катастрофы. Если сегодня не отрегулировать эти винтики, то самолет рассыпется в воздухе. Який чесний, вы не бачили? Там ніби над лисою головою засвітився. Те, що Росії кінець ні для кого не секрет, любчики. Звикайте до цієї думки, бо часу зовсім обмаль. ЗСУ вже йдуть по вас. Забігали жуки, відчувають, що кінець наближається. В Криму готуються до курортного сезону. Готуйтеся, готуйтеся, скоро ЗСУ там відпочиватимуть. Крым в абсолютно спокойном штатном режиме готовится и к майским праздникам, и к предстоящему сезону. Это касается и туристической инфраструктуры, это касается пляжных территорий, безусловно. Готовы они будут к 1 июня абсолютно на территории всего полуострова. И многие из которых действительно удивят наших гостей в грядущем сезоне 2023 года. Криму точно будет чем здивувати диких болотных відпочивальників. ЗСУ влаштує вам гарячу програму. В Крыму реализуются проекты, направленные на развитие межнационального и межкультурного диалога, а также ведется работа по привлечению иностранных туристов к нам на полуостров. Одним из таких проектов является фестиваль «Дорога на Ялту». Уважаемый Владимир Владимирович, уже 1 мая состоится финальный гала-концерт фестиваля. Хотим пригласить вас посетить фестиваль в этом году. То, что вы делаете, это очень здорово. Так він взяв и вже побіг. Та Путін того Криму як вогню боїться. Хіба двійника туди відправить, якого не шкода? Ну-ну, фестивалить, перед смертю не надихайтеся, знаєте таке? А тепер коротко про журналістську етику в Росії. Її немає. Ось вам, будь ласка, ведучий спілкується з гостем. Переворачуйте факти. Значить, в суд на мене подайте, пожалуйста. Считаю, нужно, подам. А чого? Очко жим-жим, что ли? Очко это у вас жим-жим. Ух ты! Ух ты! Ух ты! Ух ты! А я думал, это ваш лексикон рэперский. А чего вы куда хотите? У нас нет жим-жим. Очко жим-жим. Ватная пыль у вас на ушах. А це точно якась серйозна передача на телебаченні, бо більше схоже на підліткові розбірки за гаражами?
смотри, как умеет. Умею. Смелый парень? Всегда был. А вот в суд подать на меня не можешь. А зачем? Боишься, потому что. Кого? Не знаю кого. Вас, что ли? Нет, меня-то что боится? Кого-то здесь, вы думаете, боитесь? Просто боишься того, что последние твои поклонники поймут, что ты сыкло. Хорошо. Кто б казав, ви своєю поведінкою точно собі прихильників не заробите. А ті, що є з хоч трохи думаючою головою, повтікають. Впізнайте в цьому співаку боксера. Еге ж, це наш Усик із хлопцями на фронті. Поки кров жила тече, він зіновчим не знайшов. У ворогів троші пивше, якому то поховайте мене на морі. Такий візит не міг залишитися неопльованим російськими нечистотами. Мардан взяв цю справу на себе. Усік! Звісно, безусловно, давайте віддадим йому должне. Хитрий хохол, которому не до конца отбили мозги. Усік записався в тероборону, а тепер Усік з'їздив на Донбас стрельнуть із міномета по Русне. Так що все дуже логічно, все дуже послідовательно. В отличие от наших футболістів, хоккеїстів, дзюдоїстів і безчисленних героїв і чемпіонів ММА. Я в этом абсолютно убежден. І от заодно це можна Усіку сказати спасибо. Ох, як ви заговорили, а де ж ваші спортсмени? Ану. Зараз Мардана розірве. Ну прекратите ви врать самі собі і нам. По-хорошому, должно в стране опять остаться всего два спортивных клуба, ЦСКА и Динамо. Все спортсмены должны быть офицерами либо МВД, либо Вооруженных сил Российской Федерации и носить погоны. Ну що зробиш, якщо у вас одні лиш боягузи, жадаючи грошей? Всім їм погони! Дно пробите, і вони летять у безодню. В російському Єйську, схоже, до Дня Перемоги збожеволіли вкрай і влаштували військовий парад дошкільнят. З нашими героями в нашій країні нічого не страшно. І нас чекає тільки перемога. З праздником всіх! Возглавляет парадный расчет пограничников Протопопов Артем, воспитанник подготовительной к школе группы со старшим воспитателем Алимовой Мариной Викторовной. Детский сад является одним из самых больших в городе. Мобіки всі на фронті, вагнерівці закінчуються. Кому на параді марширувати? Правильно, діткам із садочку. Представляют сухопутные войска Вооруженных сил России. Выпускников детского сада отличает высокий уровень подготовки к школе. Возглавляет парадный расчет Еременко Мария, воспитанница старшей группы. Сад представляет сухопутные войска Вооруженных сил России. Каждый ребенок в детском саду имеет возможность проявить свою индивидуальность. Индивидуальность аж выпирает. Все такие разноманитные. Дітки, мабуть, самі одягалися, та ще й самі таку ідею запропонували, чи не так? Тигран здувся. Знаєте, для чого роблять з вихованцями дитсадків такі маніпуляції? А Тигранчик вам зараз пояснить, щоб його захистили, бо ж немає вже кому. В ту годину, коли родині тяжело, в ту годину, коли... От нас, от всех, и от этой вот самой молодежи, так зависит наше благосостояние, наш покой, наша безопасность. Мы так спокойно и как о привычных, о нормальных вещах говорим, ну как же? Ну страна устраивает такие условия, что молодежь уедет. А может, ты подняв свою пяту точку и пішов на фронт, якщо тобі так треба? Ти ж один із перших кричиш про необхідність війни, так чого ж ти? Вихований погано. Ах, він навіть вину свою визнав. Який ти благородний. Это моя вина, Тиграна Кеосаяна. Равно как и всех нас, которым за 40. Мы воспитали. Мы не говорили громко об этом. Целое поколение людей, о которых серьезно говорят, ну если стране тяжело и нет таких возможностей, как в мирное время, они же уедут. Это ж кого мы воспитали? Это грех нам замаливать. Не замолите вы уже ничего. Ничего и николи. Мы должны воспитать эту молодежь. Это будущее. Если у нас не будет молодежи, дорогие мои, танки не помогут, потому что в танках обычно сидит молодежь. А молодь може жити хоче, а не вмирати за ваші дурнуваті ідеї. Ти про таке не подумав? А ось вам і заміна. Не хвилюйся, Тигранчику. Скоро до вас американці приїдуть, вони допоможуть. Оце ви фантазери.
В Госдуме состоялась встреча под названием «Беженцы из стран НАТО». Инициаторами выступили американцы, уже получившие российское гражданство. Американцы гуглят грин-карты в России и совершенно не могут понять, с чего вообще начать свой переезд. Они попросили депутатов перевести миграционный сайт на английский язык и создать какую-то более доступную схему для получения гражданства РФ. От як ви уявляєте, Росія просто рай для людства. Навіть американці шукають, якби потрапити в це рожеве царство. А що їм у себе там не подобається, від чого тікають? О, відповідь є! От ЛГБТ-тероризму. Это самый популярный ответ. Россия в этом плане, она будет привлекать к себе все больше людей. Понимаете, потому что вот эти однополые браки, все эти вот жуткие вещи, они до добра не доведут планету. Росія в плюсі. Вся нечисть тікає, а найкращі люди залишаються і приїжджають. Хіба не казка? Если от нас бегут космополиты, для которых родина не ценность, бегут паникеры и непатриотичные артисты, то к нам просятся традиционные семьи. Те самые ячейки, из которых и состоит любое здоровое общество. Російське телебачення живе в окремому світі, де Росія пахне квіточками, а не лайном. І має прекрасного керманича, а не боягузливого терориста. А ви таке бачили? В окоп до наших захисників завітала червонокнижна перегузня. Тваринка рідкісна, дуже цікава і кумедна. Я ще такого не бачив. Я теж не знаю, що... Ти що біля гранатомета робиш? Хлопці підозрюють, що в окопі пухнаста хотіла сховатися від дощу, однак застрягла. Бійці почали думати, як її врятувати, а гостя захищатися. Так понятно, що ми зараз працюємо. Ох і гучна ця перегузня. Наші захисники поклали в окоп бронежилет і звірятко хутко вибралося на волю. Ось така от історія із щасливим фіналом. По броніку він вилізе. Давай, пішов. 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 Давай.